починаючи з весни, десь орієнтовно квітень місяць, за Маріупольський гарнізон почали вставати їхні родичі, тому що ситуація була надкритична, бійці були в повному оточенні. Дружина звільненого з полону азовця, хмельничанка Надія Годованюк, пригадує, як разом з іншими українцями почала виходити на акції в підтримку захисників Маріуполя. Спочатку, розповіла, їздили до Києва, потім гуртувалися на місцях. Після Оленівки в нас була акція по трауру, ми робили в честь тих, хто загинув, акцію. Потім спільно із волонтерами захисту та іншими волонтерами міста Хмельницького ми вирішили проводити щотижневу акцію в підтримку власне бійців Маріупольського гарнізону, щоб про них пам'ятали, щоб про них не забували, що вони досі в полоні, що у них неналежні умови, що з ними немає абсолютно ніякого зв'язку. Кожної п'ятниці ми будемо закликати і закликаємо небайдужих громадян всіх міст, сіл, селищ виходити на центральні майданчики з 12 до 13 години на підтримку полонених захисників Маріуполя, захисників Азовсталі та й, власне, інших тих людей, які знаходяться в полоні, чоловіків і жінок. Відтоді 3 місяці щоп'ятниці хмельничани виходять на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». Ми напрацювали дуже потужну спільноту, почали обговорювати проблематику, взагалі, з чим стикаються родини, наскільки вони готові психологічно, наскільки психологічно ті, хто повертаються з полону, готові повертатися і соціалізуватися в суспільстві. А ще, за словами Лесі Стебло, почали створювати базу даних хмельничан, які чекають рідних з полону. Коли ми дивилися всі ці передачі і по мобілки, і так, і ми бачили, коли він виходив, тому що його було невозможно замінити, тому що він в нас спортивної статури. Я коли передзвонила до дочки, кажу: «Наташа, я бачила Богданчика». Вона каже: «Мам, це не він». Ну, я не могла схаменутися. Я кажу: «Ні, це він». Я вийшла з лікарні, і вони боялися мене тривожити далі. Пані Неоніла чекає на звільнення з полону онука, військового в 5-му поколінні. Коли було оце случилося в Оленівці, я якраз була в дочки, і він дзвонить. Не знаю, як йому вдалося, через кого, через що передзвонити. Тихесенько, тихесенько. Це вже було десь біля 12 годин ночі. Каже: «Мам, я живий». Чекає на зустріч із чоловіком у Хмельницькому Тетяна з Маріуполя. З полону захисника звільнили 29 жовтня. Жінка розповіла, він сильно втратив вагу і нині на реабілітації. Питання і умови були дуже нехороші. Но главное, что не сломлен боевой дух, он чувствует себя на свободе, вільним. І дуже щасливий, що повернувся. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована на 25 листопада. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.